треба до України? Прапор військової частини. На ньому зображені символи міста Дніпра, що ми є тероборона, герб Дніпра, козацький хрест ми додали сюди, семикутні зірочки, вони минуле, сьогодення і майбутнє. Враховуючи уроки минулого, воюємо. На жаль, у нас є втрати, батальйон бойовий, і тому червоні та чорні стрічки теж присутні. Окремий батальйон територіальної оборони в складі 128-ї бригади з назвою «Стара Самарь». Мы ни одного шага не отошли назад. Сколько мы здесь стоим, а мы здесь стоим, поменяли. Справа, слева уже по трое, по четверо соседей. Мы ни разу не отходили, не надо метра назад. Постійний обстріл. Дорога розмінована тільки вздовж міток саперів. Треба їхати акуратно та чітко. А там далі вже противник стоїть напроти нас. Вогневий вплив, наприклад, рота «Утьоса» – 65 обстрілів за світовий день, 65 – результат, 0 бойових втрат, 0 санітарних, 0 поранених, 0 загиблих. Це, я розумію, результат. Це результат роботи командира роти, результат розуміння в правильності прийнятими рішення особового складу. Сьогодні у хлопців гарна вдача. А де акумулятор? Є ворожий дрон, збили з протидронної рушниці, саме головне, що збили і знайшли, є інформація на ньому, хлопці молодці. Я почув, що від вас, що ви готові своїми бійцями і розвідку йти і в бій, що ми практикуємо, так воно і є. Зараз буде чергове перегрупування, командир батальйону обов'язково присутній в бойових порядках. Заступник командира батальйону та інші офіцери. Тобто командир, як ви казали раніше, на білому коні, попереду всіх. Навіть за це комбат отримав іноді, нарікання, там, предупреждення за те, що він знаходиться на нулі. Проходить плановий обльот для виявлення цілі противника. Коригується з цього місця. Правее, прямо возле окончания посадки, вон там, вон, видишь, черные, блин, херовины? Смотри, минометная позиция это. Зараз ви бачили, як наші аеророзвідники виявили нову підготовлену позицію противника для мінометного розчету. Вона зараз засікається, наноситься на карту і будемо відпрацьовувати, щоб ворог навіть не почав працювати з мінометом. Виконуєте не всі представники тероборони, будь-які задачі. Надо штурмовать, мы штурмовали. Надо прикрыть соседа, мы прикрывали. Заходим в посадку, там окопы, запрыгиваем, зачищаем окопы, продолжаем дальше. Танк сзади стоит, танк нас прикрывает.